Це доброволець Юрій Ходанич з позивним «Хотабич». Минулоріч влітку закарпатець став героєм відео, яке заполонило серця українців і набрало кілька мільйонів переглядів. Україна – то одна, ми одне ціле. Пан Юрій записався до лав Збройних сил незадовго до свого 60-ліття. 9 місяців був на фронті, воював у найгарячіших точках. Кидалося Хрестище, Долина, Ізюм, Слов'янськ. Потім перенесли на Білгород, під самою границею, вже прямо на кордоні із пограничниками і з танковою бригадою. Свобода. Щоб ми були вільні і незалежні. Це перше. Заради дітей своїх, напевно, батьків. Доброволець каже, суміщав роботу техніка та водія. Ремонтував авто, перевозив вантажі, вивозив з поля бою поранених. Була така легка контузія, ребра поламані були, але бронік спас. Бронежилетки, вларовий нарукавник та шолом, на якому досі настерся позивний. Ось саме цій амуніції і завдячує життям. Хороший. Це нарукавник ківаровий, бронежилет облегчений. Так, оце шуміть, спас мені трошечки, як кажуть. Ну, не покалічило мене так сильно, як це, як могло би покалічити. Ще до нього йде освітлення. Це один з розвідчиків мені оце заказали. Оцей шльом у мене був другий. Ну, а цей бронік мені хлопці зробили. Це подобі, це, в принципі, натовський. От, зразок. Да, натовський зразок. Він облегчонка, він має як бокові защити. Тут має, а це наплічники до нього. Усе віддасть водію, який буде гнати на передову автівку. Юрій каже, хлопцям там більше потрібно. А ще придбав для побратимів позашляховик. Машину переобладнали під евакуаційну для медиків. Хлопці попрацювали над ним, і така техніка хороша. Чому я вибрав іменно Крайслера? Бо в мене є свій Крайслер. От, похожий, от стоїть Крайслер. Бачите, він довгий. Тобто людина лежачи може поміститися туди, робиться короб, і носілки кладуться на вісюльках, тобто на шлейках, щоб м'яко було пораненим. Критерій в тому, щоб довести бійця ці машини швидкі, м'які. Юрій Ходанич – водій газової аварійної служби. Після повернення додому занурився у трудові будні. Між тим допомагає побратимам. Каже, корисний чим може. І все з вірою у перемогу.